Сьогодні в стінах Офісу президента України відбулася зустріч Володимира Зеленського та державного секретаря США Майкла Помпео. Докладніше розповість наш київський кореспондент Богдан Красавцев. Богдане, вітаю тебе. Тож, про що говорили політики? Вітаю, студія. Сьогодні... Вітаю, студія. Сьогодні насправді дуже було багато журналістів на ці події, не лише українських, а й американських. І знаєте, місця просто реально не було. Навіть ми, представники Одеського 7-го каналу, чекали на весь захід в такій спеціальній прес-ложі. А ми це все бачили на моніторах, і потім була можливість уже переглянути це відео і навіть побачити трошечки прес-секретаря, щоб спитати про те, як чи загалом все пройшло нормально з організацією. Так от, з організацією все дуже добре. Що стосується самих заяв політиків, то я скажу, що США та Україна розпочали такий дуже конкретний діалог. І за словами президента Володимира Зеленського, перший сигнал – це те, що інвестиційна буде привабливість України зростати в очах американських інвесторів. Їх запрошують сюди. І сам держсекретар США сказав, що вже створена стратегічна група з питань інвестицій. Я додам, що Україна та США будуть розвивати співпрацю у напрямку інфраструктурних проєктів «Укрзалізниця», а також розробка ділянок Чорноморського шельфу, що буде дуже важливим для нашого регіону. Також хочу зазначити, що це дуже важливо, адже Америка надалі підтримує Україну в територіальній цілісності, і було заявлено про те, що надалі буде США підтримувати Україну в впровадженні реформ з урахуванням тих рекомендацій, які були висловлені раніше Міжнародним валютним фондом України. Питання, до речі, було поставлено Володимиру Зеленському, чи не погіршилися стосунки після скандалу, пов'язаного з імпічментом Дональду Трампу. На це Володимир Зеленський відповів, що ні, навпаки, вони навіть покращилися. Поки що це все на цю хвилину. Студія. Дякую за інформацію. Я нагадаю, це був наш кореспондент Богдан Красавцев. Більше ви дізнаєтеся вже в наступних випусках.